220 тисяч за Леніна на аукціоні у Семенівці на Чернігівщині продали демонтований пам'ятник із бронзи заважки 2,5 тонни і 4 метри заввишки. Стартова ціна була 45 тисяч гривень. За вождя змагались 14 покупців. Що робитиме з пам'ятником новий власник, намагалася з'ясувати Валентина Доброта. Коробка у вигляді саркофага збита на швидкоруч із старих дощок. Ось лежить наш Ленін. Для руки, яка тягнулася до світла майбутнього, а дісталася лише чорнобривців, теж окремий саркофаг. Для людського ока і для того, щоб його не зіпсували, він бронзовий. 3, 2, 1, все. Ну, 250 і більше нам би бажано. Громада без коштів. Продавати Леніна довірили цій жінці, попри її особисті вподобання. Закон треба виконувати, але моя особиста позиція, я була проти зняття пам'ятника Леніна. 2,5 тонни бронзи, 4 метри заввишки уперше цього Леніна зняли під час Майдану. Від пам'ятника Леніну на центральній площі Семенівки не залишилося і духу. Бетонний постамент, на якому стояв Ленін, був настільки міцним, що його просто довелося закатати в асфальт. І тепер про колишнього вождя лише нагадує новий клаптик асфальтного покриття. 2014-го місцеві комуністи перенесли Леніна в парк і поставили поруч з іншим радянським пам'ятником. Вдруге його зняли вже після закону про декомунізацію. Кравчук один відмовився це робити. Чому відмовився? Ну, мабуть, такі були в нього погляди життєві. Електронні торги – це 3 раунди. На ставки кожному покупцю, а їх 14, дається по 3 хвилини. І що, його переплавить на бронзу? Продавати пам'ятники – це безпреділ. Я мій хотів на металолом його здати, так мені не вистачає грошей. Що хочуть наш хохлам зробити? Давно потрібно було продати, да. Ну, на розвиття доріг. Думаєте, вистачить Леніна на дороги? Ні, ну хоча б я машинний ремонт. А це вже Новгород-Сіверський. Між двома райцентрами 60 кілометрів бездоріжжя. До Росії з обох містечок рукою подати. Мозаїчні Ленін та Сталін на водонапірній вежі на базарній площі – туристичний об'єкт. Наші власті вирішили не закривати. Некоторые туристы приезжают, были россияне, молдаване, даже турков бачу. Наши местные только, когда гости приезжают. У минулому столітті після розвінчення культу Сталіна його портрет на вежі прикрили, а відкрили вже за наших часів. Міський голова Олег Бондаренко проти декомунізації нібито і не заперечує. Але його електорат, власне, як і в Семенівці, це головно літні люди. А може там їх лазером якимось виріжемо? Да ви вже повинні давно це зробити. До виборів точно не зробите. Ну я не знаю, я не знаю, як це зробити. Влітку за фактом пропаганди комуністичної символіки поліція відкрила кримінальне провадження, але зрушень поки що немає. Я надавав пояснення, місцева поліція. Тим часом на електронних торгах битва за кожну гривню. 185 – 1 гривня. 221 гривня. Беззаверні Денис Вікторович. У місцевих урядників є 5 днів на перевірку документів покупця. На зв'язок із чиновниками переможець торгів іще не виходив. Що робитиме з пам'ятником, нам теж не сказав. Плани. Так, ну, оставте мене в телефону. Бронзу на метал приймають від 100 гривень за кілограм. Покупець із Павлограда і займається будівництвом. Валентина Доброта, Іван Головач, Спецкор 2+2.